Ну ви завмерли, да? Завмерли. Ну ми їхати нікуди не будемо, я просто прибирав в автомобілі, щоб освободити там місце, щоб зняти на відео, хочу виставити на продажу автомобіль. Я до вас взагалі-то розмовляю? Да, да, виходьте. Виходьте. В тебе немає шапки-невидимки, я тебе бачу. Можете шевелитися, я вас бачу. Да, виходимо, виходимо, господа. Ну нікуди ми не поїдемо, ні. Я просто одним кадром це все зняв, що продаю такий-то автомобіль, найнижча ціна в Україні, і все. Це пауза? Ні, це не пауза. Виходьте, господа, давайте, все. Об'яву я вже зробив. Пауза, все. Які ви наглі. Я не можу. Ну сиди собі.